Новинки практичні та екологічні. На набережні Дніпра уже понад місяць можна викидати сміття у велетенські контейнери. Вони підземні. Усе, аби туристична частина міста залишалася чистою якомога довше. 13 нових баків – пілотний проєкт, який влада планує тиражувати на все Дніпро. Бачила контейнери і знімальна група відкритого. Велетенські сміттєві контейнери вже сьогодні використовують дніпряни на Січеславській набережній. Бетонні баки входять під землю майже на 3 метри. Це дозволяє збирати більше сміття, а головне – стримує розповсюдження неприємних запахів відходів. Нові сміттєві контейнери схвалюють дніпряни, які прогулюються набережною. Кажуть, у такий спосіб Дніпро стає на крок ближче до Європи. Внешне, би сказав, вони дуже отлично по-європейськи виглядять. Не пахнуть неприятно так на кілометр. І, в общем-то, вписується в інтер'єр. Нравится. Мусорні баки, я думаю, дуже удобні, тому що в них збирається більше мусора. Вот, комфортабельно сидиш, мусорні машини не їздять кожні півгодини, не збирають этот мусор. Автоматичні антивандальні контейнери з якісних матеріалів переконують в екологічному департаменті міськради. Ще одна перевага – нерозповсюдження вітром або птахами вторсировини містом. Найбільшою перевагою цих контейнерів – це є саме великий обсяг, оскільки побутових відходів туди може бути розміщено в обсязі близько 3,3 кубічних метра. Тобто це призводить до того, що вивезення цих відходів стає рідше. По-друге, відходи зберігаються під землею, тобто і прохолода землі відповідно допомагає зменшити ту кількість запаху, яка все ж таки притаманна при наявності скупчення побутових відходів. Новенькі баки – частина муніципальної програми з благоустрою Дніпра. Вартість одного контейнера – 350 тисяч гривень. Придбали їх міським коштом. При виборі локації їх розміщення в першу чергу обиралися ті місця, які є найбільш популярними серед місць прогулянок, відпочинку наших містян. Тобто в першу чергу це є центральні райони нашого міста, а також ті сквери, парки, які знаходяться поза межами центральної частини міста. Наразі у Дніпрі встановили 13 новеньких контейнерів на Січеславській набережній. Чергова партія велетенських підземних баків має з'явитися у 2022 році. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».